Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбенчук. Зараз ми поговоримо про те, як отримати медичну допомогу сімейного лікаря, терапевта або педіатра у воєнний час. Та про те, куди звертатися переселенцям, так вимушеним, які приїхали на Дніпропетровщину або наразі перебувають в інших містах України. Сьогодні в наших гостях Наталя Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Пані Наталя, добрий день. Вітаю. Ну що, почнемо з того, як отримати допомогу в сімейного лікаря. Так, я хочу сказати, що під час цих подій Національна служба здоров'я України адаптувала, скажімо так, свою роботу під воєнний стан. І є ряд законодавчих документів, які регламентують роботу в цей момент. І що стосується роботи терапевтів, сімейних лікарів і педіатрів, ми розуміємо, що вони залишаються основною точкою входу до програми медичних гарантій, і вони працюють в цих умовах, не припиняють свою працю, але вони частіше вони працюють дистанційно і надають допомогу дистанційно. І є такі лікарі, які переїхали за кордон, але проводять онлайн-консультації для своїх декларантів. Тобто, це нормально в таких умовах, і вони, не можна сказати, що вони там покинули своїх пацієнтів, тому що вони надають допомогу, продовжують надавати допомогу. В нашій області 169 надавачів первинної медичної допомоги – це саме заклади охорони здоров'я, які мають договори. І у нас 82 комунальних заклади, 25 приватних закладів і 62 фізичні особи-підприємці. Тобто всі вони працюють. Я не можу сказати, що є там якісь такі глобальні скарги або нарікання на роботу сімейних лікарів. І чому це важливо? І що, по-перше, що вони можуть, яку вони можуть надавати допомогу? Це, що потрібно зараз, дуже потрібно, це програма «Доступні ліки» і електронні рецепти на інсуліни. Так от, під час воєнного стану лікарі іноді не мають доступ до мережі інтернет, хоча ми забезпечуємо зараз старлінками лікарні, тобто для того, щоб у них була можливість безперебійного інтернету, лікарні забезпечуються, дякуючи нашим закордонним партнерам, таким сучасним інтернетом. Але якщо, наприклад, інтернету все ж таки немає, в цей час лікар може створити паперовий рецепт і на доступні ліки, на інсуліни можна отримувати у сімейного лікаря такі рецепти і звертатися в аптеки, які працюють за програмою «Доступні ліки». Останнім часом, за цей місяць, було дуже-дуже багато нарікань з того, що не забезпечені аптеки ліками. Зараз вже ситуація більш-менш стабілізувалася. Така остання інформація, що десь 80% аптек вони вже працюють у звичайному режимі, тобто аптеки не закриті. І якщо, наприклад, подивитися, яка кількість електронних рецептів погашена за період воєнного часу, то це, загалом по Україні, 657 тисяч електронних рецептів погасили. Тобто, можна сказати, що програма «Доступні ліки», вона продовжує працювати, і пацієнти отримують, ті, які мають хронічні захворювання, вони отримують рецепти для лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету другого типу, нецукрового діабету, розладів поведінки.
Це такий великий напрямок, який закривають зараз сімейні лікарі. І чому саме звертатися до них? Це, по-перше, це за отриманням таких рецептів. Якщо, наприклад, людина почувається, ковід, він же ж нікуди не подівся, так? Ми про нього забули, геть. Забули, так. Але ковід є і є захворювання. І ми розуміємо, що більшість пацієнтів, вони лікуються амбулаторно, але все ж таки комунікація з сімейними лікарями, вона також продовжується. І я хочу сказати, що, наприклад, якщо ви плануєте переїхати в іншу область, де більш небезпечно, або там за кордон, обов'язково все-таки тримайте зв'язок з вашим сімейним лікарем, щоб ви заздалегідь могли домовитися, яким чином ви будете подальше спілкуватися там телефоном, або месенджером, або скайпом. Тому що телемедицина, тобто дистанційна медицина, це також є частиною програми медичних гарантій, і можна також отримувати послуги дистанційно. Що ще? Наприклад, якщо погіршився стан здоров'я і людина потребує госпіталізації, але стан неургентний, що там немає причини зараз там телефонувати на швидку допомогу, але людина почувається не дуже і, можливо, потрібна госпіталізація. Під час введення воєнного стану, в перший тиждень, так, всі планові операції, вони були не заборонені, скажімо так, а призупинені. І тільки відбувалися операції, такі ургентні, коли людина не може чекати. Що десь два тижні тому були зміни до наказу Міністерства охорони здоров'я з цього питання, тому що ми розуміємо, що життя не зупинилося, і якщо, наприклад, людині потрібна планова операція, він може отримати таку послугу за умови, якщо кількість терапевтичних ліжок не перевищує 70% заповненість і кількість хірургічних ліжок не перевищує 50% заповненості. Тобто про що це? Це про те, що якщо, наприклад, наші лікарні завантажені, ми не зможемо зробити цю планову операцію. Якщо лікарні в областях, де більш спокійна така ситуація, не мають таку велику завантаженість, 50% хірургічні ліжка, 70% терапевтичні, там лікарня може надавати планові операції, тобто це стосується такого, скажімо, розумного перерозподілу надання допомоги під час воєнного стану. І для того, щоб отримати таку допомогу, необхідно також звернутися до свого сімейного лікаря, і він надасть вже електронне направлення до вузьких спеціалістів для того, щоб людина, яка там має потребу, яка має захворювання, щоб вона могла звернутися за плановою допомогою. І якщо повертатися до програми «Доступні ліки», я хочу сказати, що дуже багато іноді такої зайвої інформації в соцмережах, що там не вистачає інсуліну, не вистачає утіроксу. Але насправді ситуація не настільки критична, як іноді вона взагалі штучна, така створена ситуація, бо ми стикалися з тим, що, наприклад, викупали в аптеках
еутирокс той же, і після цього там казали, хто має потребу, звертайтеся, я можу допомогти. Ну, тобто це такі маніпуляції, які заважають і які, ну, недоречні зараз. І також хочу сказати, що є такий сайт «Ліки-24», де можна отримати за таку умовну одну копійку ліки, які надходили як гуманітарна допомога, і вже є, ну, певний надлишок, тобто їх дуже багато, і там лікарні кажуть, ні, нам не привозьте вже там парацетамол, ібупрофен. І от такі ліки, вони є на цьому сайті «Ліки-24», там є такий розділ «Гуманітарна допомога», і можна отримати за одну копійку ці ліки. Ви сплачуєте, ну, замовляєте і сплачуєте тільки за доставку новою поштою або Укрпоштою. І, ну, от, там перелік постійно оновлюється. Наприклад, я вчора бачила на цьому сайті ліки, які зазвичай там вони коштують близько 1000 гривень упаковка, а зараз можна за одну копійку отримати такі ліки. Тобто не завжди потрібно гостро реагувати, коли там пишуть, що там не вистачає, так, там не вистачає того, не вистачає цього. Ну, я самостійно, я постійно перевіряю, чи дійсно, наприклад, немає того ж там еутироксу або немає інсулінів, чи потрібно там, як кажуть, бити в набат з цього питання. Тобто не все так погано, як іноді здається, коли читаєш там якісь волонтерські чати. І, тобто це про ліки, про звернення до лікарів. Лікарі працюють, лікарні не зачинені, планові операції вони проводяться, але за певних умов, і про це потрібно знати. Дякую. Скажіть, будь ласка, і трохи поговоримо, куди звертатися переселенцям на Дніпропетровщині, якщо вони або ж вже отримали статус, або ще не отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми у нас на Дніпропетровщині все ж таки переселенці, ну, таке не дуже добре слово, так, ну, ми розуміємо. Переселенці. Да. Вони не затримуються, ну, надовго, так, як це, наприклад, відбувається в західних областях, там Львівська, Івано-Франківська, Волинська область. Там дуже велике навантаження, і там дійсно навантаження дуже велике на сімейних лікарів, тому що люди осіляються надовго. У нас все ж таки... Ну, у нас було просто на тому тижні щодо числа, то це більше 30 тисяч. Так, зі статусом саме. Угу. Ну, я знаю, що на цьому тижні була цифра озвучена 35 тисяч, ага. Але це, ну, не порівнянно, як, наприклад, там Львівська область – це 300 тисяч. І ми все ж таки, ну, більше така транзитна область в плані переселенців. Але, знову ж таки, відбулися зміни у законодавстві. Такі люди, вони можуть реєструватися як переселенці в органах соцзахисту. І, ну, про це також потрібно людям пояснювати, бо вони зараз... Ну, в такому стані, що вони про це не думають, що їм потрібно ставати реєстрацію в органах соцзахисту. І якщо така людина, знову ж таки, перше правило, спробуйте не втрачати зв'язок з вашим сімейним лікарем, який там залишився на тій території, звідки ви приїхали, або там, може, він переїхав кудись. Якщо неможливо зв'язатися з вашим сімейним лікарем, то людина, яка є вимушеним переселенцем, вона може звернутися до будь-якого сімейного лікаря, який доступний, який працює на тій території, де ця людина опинилася. Як знайти сімейного лікаря? По-перше, треба звернутися на гарячу лінію, інформаційний центр Національної служби здоров'я України 1677.
цей телефон працює по буднях, і вас, оператор кол-центру, він вас зорієнтує, де найближча лікарня знаходиться і куди можна звернутися, до якого сімейного лікаря можна звернутися, щоб вам надали допомогу. Переукладання декларації не потрібно. Якщо ви самі не бажаєте переукладати декларацію, якщо ви розумієте, що ви повернетесь до свого там місця проживання звичайного і будете спостерігатися у свого лікаря, не потрібно переукладати декларацію. Вас сімейний лікар приймає з тією декларацією, яка у вас є. Особливості в тому, що сімейний лікар заповнює спеціальну форму розроблену, що він приймає не свого пацієнта, скажімо так. Якщо, наприклад, взагалі немає і не було декларації у пацієнта, а потрібно скористатися програмою «Доступні ліки», це також зараз можливо без декларації. Будь-який сімейний лікар, якщо є така потреба, він може виписати електронний або паперовий рецепт для отримання ліків за програмою «Доступні ліки». І також всі послуги, які безкоштовні для пацієнта з декларацією, вони залишаються безкоштовними при умові, що вас приймає інший лікар. Тобто аналізи, які положені, там тести, дослідження, які може проводитися на рівні первинної допомоги, паліативна допомога, направлення до вузьких спеціалістів, щеплення – це все можна зробити у іншого лікаря або педіатра, якщо це стосується маленьких дітей, і ми кажемо про календар щеплень. Не потрібно нічого змінювати, не потрібно розривати декларацію, укладати нову. Тобто знайдіть вільного лікаря, зверніться на 1677, вам підкажуть, куди обращатися, і можна отримувати допомогу. Дякую вам. Чи будуть питання? Дякую, що сьогодні до нас завітали. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Говорили про те, як отримати зараз медичну допомогу, так як зробити аналізи в умовах воєнного часу, та також правила та також умови для переселенців, які наразі так перебувають на Дніпропетровщині. Хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11:15 до нас завітає ріелтор. Ми поговоримо про ринок нерухомості в Україні, про оренду, так само в Дніпрі, наскільки поздорожчали квартири, чи є взагалі зараз ще вільна якась оренда, про можливе шахрайство, яке є, і про нерухомість у плані купівля-продаж. Завтра у нас буде дуже гарний фахівець, тож не пропустіть. А о 12:15 ми поговоримо про те, що в Дніпрі відбувся презентація фільму повнометражного. Режисерка та продюсерка Катерина Стрельченко. Це українська стрічка. Вона планувалася прем'єра на початок березня, однак війна внесла свої корективи, і презентація відбулася тільки для саме родичів Олеся Гончара. Власне, про нього цей фільм присвячений йому. І прем'єра, для його родичів відбулася 3 квітня, у день його народження. Коли ж буде ця стрічка показана для усіх інших глядачів, ми вже завтра про це дізнаємося. Якщо хочете запропонувати свою тему або ж якесь питання задати, будь ласка, наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру та наші соціальні мережі. Шукайте дописи прес-центру в постах, пишіть ваші пропозиції або мені в особисті та повідомлення Анна Гребенчук на Фейсбуці. Дякую, що були з нами. Все буде Україна! Героям слава! Героям слава! І смерть ворогам!